захочеш. Артем, Русланочка, давайте ми спочатку приводимо, так? Але тебе тут в той день не було, і ти знаєш, байдужі до того, що є тут дітки, які чекають нашим гостям, хорошим нашим друзям. Що ми приїжджаємо, вітаємо іменинників, то сьогодні в тебе яке бажання було? Сподіваюся, що тобі сподобається. Ми всі вітаємо, я буду. Я тобі вітаємо з народження. Я тобі вітаю. Мала не уїде, так? Я поможу. Подай я. Можна я сьогодні дуже гарно навчається. Він, можна сказати, якщо Артема. Дуже в ньому гарні успіхи в англійській мові, тому що, по-перше, він перші дні. Дитина. І всі Артеми в англійській хорошо. Зато чоловік є. Дівчатки люблять меню козацтво. Дуже гарно. Дуже гарно.